дивися, я ще можу забутися. Ой, там на ріці, на Ордані, там Марія ризи прала, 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 та й повісила на калину, на малину, на високу смородину. Де взялися анголята, взяли ризи на крилята, та й понесли на небеса. А ті небеса розтворилися, та всім святим поклонилися. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям дай Бог здоров'я!